це мій єдиний довгоочікуваний синочок, якого я чекала 36 років. Так, Аліна Лоєвська розповідає про свого 4-місячного сина Ореста. Його історія хвороби рясніє численними діагнозами, серед яких ураження головного та спинного мозку. Наслідки важкого гіпоксичного ішемічного ураження центральної нервової системи, цитоклічного набряку головного мозку, тотальна кістозна дегенерація речовини головного мозку, вакуумна екстракція, вторинна мікроцефалія, судомний синдром, синдром рухових порушень. До пологів із за відгуками породіль жінка обрала лікаря, який на той момент їй здавався найкращим. Я дуже хотіла до неї попасти. Я дні рахувала, коли вона вийде з відпустки. То Кропивницькою, але й потрібно. Аліна Лоєвська запевняє, у її карті жіночої консультації були рекомендації для кесаревого розтину, зокрема, вузький таз. Обрана лікарка з обласного перинатального центру, за словами жінки, відповіді щодо можливості розтину не давала. А коли пані Аліна вже перебувала у лікарні, під час чергового огляду вранці медик зробила прокол плодового міхура. Дитина з'явилася на світ о 22-й годині вечора за допомогою вакуумної екстракції. Вона казала ще до того, як витягти його, що народиш, те будеш мати. Вона знала, що буде. 22.10 він тихенько заплакав. Цей плач не припинявся до самісінького ранку. До того моменту, коли не прийшла завідуюча реанімацію. І після обходу аж його взяли в реанімацію. Тепер, за заявою Аліни Лоєвської, інцидент розслідують у Хмельницькому відділі поліції. Правоохоронці вилучили всі медичні документи, які стосуються заявниці та її дитини. Внесені відомості до єдиного державного реєстру за частиною 2 статтею 140 Кримінального кодексу України. Неналежне виконання професійних обов'язків. Стаття передбачає позбавлення волі до 5 років, а також до 3 років не можна обіймати посади. Лікар, яка приймала пологи Аліни Лоєвської, пояснила, що рішення про природні пологи, а не кесарів розтин, а також прокол плодового міхура та застосування вакуумної екстракції було ухвалене обґрунтовано. Вузький таз в неї по розмірам, які вимірювалися при надходженні в стаціонар, абсолютно були нормальні, які не відповідають нашим критеріям вузького тазу. У нас є чіткі накази Міністерства охорони здоров'я, де чітко обумовлено, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити. Керівництво перинатального запевняє, Алла Кропивницька – лікар з досвідом та застосовує вакуумну екстракцію лише за показами. Алла Петрівна не може використовувати вакуум-екстрактор частіше, як інші лікарі. Вакуум-екстракція в нас відноситься не від того, любить лікар певний чи не любить дану маніпуляцію, а по показах. Тепер питання, чи було неналежне виконання службових обов'язків у цьому випадку, вирішуватиме судмедекспертиза. Тим часом маленький Орест зараз живе із зондом і потребує дороговартісного лікування. Світлана Русіна, Ольга Несміянова, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.